выкинула это. Помойку смыла. Пидорас. Ты что, дура, тебе мало, блядь? Что такое? Что случилось? Еще наркоманы. Я сейчас залезу. Нет, нет, давайте спалим. Пошла нахуй отсюда. Да, не на памятник. Давай на памятник. Зачем вы это делаете? Зачем вы это делаете? Что я делаю? Ты спаль, ебаная, съебалась. Вылезла оттуда. Вы разговариваете. С кем? С тобой, как мы разговариваем. Ти ще чоловіком являєшся? Вони дітей вбивають, ти тут тряпку цю вішаєш, ти два. Коли би лучше дома помила? Знаємо, блядь. Хто? Полчаса назад був прильот, людина загинула від чиєї ракети, вилізла отсюда нахуй. Ви думаєте, що ти зробила? Їбало, завалі вже. Да, блядь. Ти це зробила. Пошла отсюда, бо зараз буде маринір. Тебе завтра найдемо. Зрозуміло, що ну, ми не можемо вплинути на таких людей, у них свій своєрідний тип мислення, ну своєрідний, це я так намагаюся підібрати слова, я думаю, там вистачило не образити, реакції. Хто, я думаю, що реакція одеситів, причому в тому числі російськомовних, вистачило, і ми ну ніколи не зможемо знову таки усвідомити, чому людина це робить, але ну от реально я просто вражаюся від того, що ну вражений від того, що люди не розуміють, чим це, які наслідки це може мати, тому що ну суспільство вже настільки заведено, настільки нервішки у всіх шалят, що ну це просто правда видиш, що це просто може закінчитися самосудом та і все. Ну, залежності... Її затримали та все одно. Да, в залежності від темперамента тих людей, які от зустрінуться з такою от чепушила, як каже Сергій Грішин. Так, ну от така штука, не знаю, вам приємно, очевидно, що мені теж неприємно, але просто треба розуміти, що такі люди досі є. І не тільки в Одесі. Та, і в Києві я теж сумнівалась показувати, брати його чи не брати, але потім подивилася. Ну, от хай ще якомога більше людей побачать це. В один день просто, і знову таки ми вам сьогодні покажемо вашого улюбленого Братчука, і там нема що додати до його слів, але це буде трошки пізніше. Просто ну не дарма в один день це все відбувається. Так, так, і це помітно, коли це таке, ну співпадінь таких не буває. Отже, рознарядку дали, піти розробити провокацію таку, відповідно. Якщо люди погоджуються на такі штуки, вони вже апріорі є прихильниками Русні, і з ними все зрозуміло. І в Києві теж знайшлося якесь чудо, абсолютно безглузде. Це взагалі жесть. Тупе. Ну, по-перше, що він сам наскільки такий просто неприємний так в контексті того, як він манери розмовляти, от є такі люди, да, от вони неприємні одразу. От він теж, тим паче, враховуючи те, що воно говорить, покажемо буквально трішечки, от в маленькому віконці, навіть не треба його показувати на весь екран. Я махну, коли досить, бо там складно витримати довго. В Києві невідомий підійшов до стели з прапорами загиблих. Боже, як красиво. Воїнів. Польський флаг. І знущався з них. Вот. А здесь у нас красота. Что это? Азов. Я показываю центр Києва. О, веночки. Ну, прям кладбище, культ смерти последний. Азов здесь. Вот какие ребята. Ну кто там это? Патриот, ёб вашу мать. Эти, блядь. А уебаны, блядь. Ссаные, нахуй. Бандеровцы сраные. Чё вы там, блядь, сидите в чате? Вот сюда ложитесь, нахуй. Вот, смотри, блядь. Смотри, нахуй, ублюдок, блядь. Хватит. Ебучий, блядь. Хватить, так. Ну, вы зрозуміли. Що це таке? Він там ще записував інше відео, він ходив по різних бікбордах, на яких дійсно залишали ну, пропозицію до рекрутингу, да, тобто до приєднатися до того чи іншого підрозділу, ображав військових далі, тобто вже використовуючи саме от ці реклами, да, які були от на різних там рекламних площах. Ну, це не реклама, це оголошення. Ось.
Ну, і він що думав? Якщо він своїм мордою світить публічно скрізь, то що, його не знайдуть чи що? Тут на що він розраховує? І потім, поки що на щирі, поки що без святої СБУшечки поряд, він почав отримувати погрози в Телеграм і почав просити вибачення. І він записав десь там в себе вже вдома, походу, я так розумію, відео. Так, де він там вибачається, можна от так. Ну, от це не це, це там, де він далі. Владу, це наступний, я це зараз сьогодні. Ні, ще. Оце, так. Да. Він з дому вже, оце це морда, бідкається і записала відео. Вибачається він уже. Так, друзі, я всім пішов обращення. Мені щось сипеться. Зараз. Сипеться якісь странні сообщення. В Телеграм, значит, сразу всем скажу, если я кого-то чем-то обидел, то я у всех скопом прошу прощения. Вот. Если я... Одним словом, так, я чекаю тепер, коли до нього... Да, і скопом будемо чекати, поки до нього завітають. Завітають. Оту бабу ми показувати вже, напевно, не будемо в Києві, яка на Південному вокзалі. Просто, да, бачите, це все в один період часу. Ну, насправді, ми могли би про це не говорити, але, ну, очевидь, треба це показувати і говорити оцю всю гадость, яку ви тільки що продивилися, перепрошую, якщо там у когось бутерброд застряв у горлі, але таке діло під каву. Активізація ця не просто так відбулася з копом. Фу, господи, що за слово. І от з копом вони всі, значить, і виступили, виходить. І є Сергій Братчук, який от пояснює, що відбувається, як відбувається, і що з цим робити. Я просто згадую історію, яку, ну, коротше, неважливо, це ж ніхто не пам'ятає, що було там в 2022 році, коли от все це почалося, і смішна була ситуація, коли в тролейбусі ми їхали з пані редакторкою, там сидів дід, причому україномовний, який почав розповідати, значить, що це ми винуваті в тому, що по нам летять ракети, дві російськомовні жіночки, значить, його там пресували, ну, отак от жорстко, майже, як у цю Чуверлу з Одеси, Одеси. Mm-hmm. Ну, парадокс в тому, що він україномовний, вони російськомовні, і я тоді такий, ну, що ти зробиш з дідом, ну, знаєш, ну, типу, за 70 год там явно, але, вочевидь, ну, знову таки, треба, кожен з нас проходить свої етапи, і будь-які от таких от осіб, неважливо, якого вони віку, якої вони статі, тут зараз не про це мова, треба просто одразу фіксувати і звертатися у відповідні органи, тому що так треба робити. Сергій Брачук. Слава Україні! Судячи з усього, Росія почала діставати зі своїх кишень різних маргіналів і навіть хворих людей, аби загострити їх і так осіннє загострення психіки. Ми з вами напередодні бачили цих ушльопків у Києві, які плюндрували наші могили, які говорили про українців, як класні росіяни кидають ракети, і це відбувалося в Києві, а ввечері в Одесі одна істота жіночої статі намагалася повісити прапор Російської Федерації на Єкатеринській площі. Ну що ж, зрозуміло. Тому що проросійське підпілля, воно існує, звичайно, лише на папері. Його немає. Є ждуни, з ними треба боротися, і більше того, їх треба знову загнати під плінтус, там, де вони мають знаходитися. А ще краще знайти і викинути з країни. А ці маргінали, ці не зовсім здорові люди, хоча хто сказав, що вони не здорові? Вони виконували те, що, судячи з усього, їм наказали. Бо дуже багато таких яскравих випадків в один день. Так от, власне, тому що багато тем для російської ФСБ, для російських спецслужб в Україні, ну, вони просто нівелювалися. Ну, давайте говорити відверто. Тема з підпалами
авто українських військових, вона завдяки Службі безпеки України та Національної поліції пішла все-таки по криві униз. Ну, власне, пам'ятаємо там ТЦК і так далі, тому подібне. Всі вони нівельовані, тому що брехні багато. Багато з-за кордону, з Росії. Але нам робити своє. По-перше, не мовчати і знаходити таких ждунів. Якщо бачите, то брати ту ганчірку і здавати в поліцію. Або не здавати. Різне буває у житті. І ще про одне. Знаєте, ми напередодні з вами говорили про те, що було би добре, аби пуйло просто взяло зараз і здохло. А так собі подумалось, а може нехай подивиться, побачить, як зруйнувалася система, яку він вибудовував роками, аби знищити весь світ і перш за все нашу державу. І оце була би така смерть, яку б йому ніхто, мабуть, не побажав, бо це було розтягнуто у часі і воно б доконало від свого жалюгідного життя. Але світ дуже несправедливий, тому хай буде так, хай здохне. Максимально тихого дня, тривоги довго, балістика, шахеди. Працюють побратими, збивають, максимально працюють для того, щоб нічого не долітало. На жаль, десь прилітає. Союзники, не забувайте виконувати обіцянки. Ну тепер точно тихого і продуктивного дня. Бережіть себе та своїх рідних. І так, да, до речі, про маргіналів знову почали писати у чат-бот телеграм-каналу. Боженьки, що пишуть? Але це добре. Ми з вами на вірному шляху. Слава нації. Смерть ворогу. Ну, вибачайте за такий ранок, але ну, до слів Сергія важко щось додати, і ну, там прозвучала ця фраза, що значить, звертайтесь до поліції або дійте іншими методами. В принципі, уточнювати не буду,